Домашній арешт за 10 загублених життів. У Житомирі обрали запобіжний захід горе-власнику маршрутки. Його обвинувачують в несправності транспортного засобу, що могло стати причиною трагедії, в якій загинуло 10 людей. Але ні підсудний, ні його адвокат зі звинуваченнями не погоджуються. Подробиці – зали суду. Далі у сюжеті. До зали суду Петра Луцика заводять у кайданки та садять за грати. Утім, уже після початку засідання суддя вирішує посадити підозрюваного поруч із адвокатом. Прокурор одразу просить взяти власника смертельної маршрутки під варту, адже той відмовився давати свідчення та нібито може впливати на свідків. Луцик при наявних уже у нас даних може впливати на свідків, спотворювати документи на підтвердження своєї винуватості. Петра Луцика звинувачують у тому, що автобус вийшов на рейс несправним. У нього не працювали гальма. Утім, адвокат підозрюваного це заперечує, наполягає брати його під варту. Недоцільно. Мовляв, чоловік сам приїхав на місце ДТП і від слідства ховатися не збирається. Та й вдома на нього чекають двоє маленьких дітей. А в даному випадку ми припускаємо, що все ж таки причиною даної дорожньо-транспортної пригоди цієї трагедії – це не несправність гальмової системи, це порушення прав дорожнього руху особи, яка керувала транспортним засобом. Сам Петро Луцик розповідає, водію, який був за кермом, по-дружньому дав покористуватися автівкою, хоча й підозрював, що той возить людей. Що могло стати причиною страшної аварії, не знає, та запевняє, що гальма у бусі були справними. Не знаю, може він заснув. Може, якісь ще обставини, ну я не знаю, може, який стан здоров'я в нього, я не знаю, може, хто відволік його, ну хто його знає, я не знаю. То гальмівна система, втручань немає, потьоків немає рідини, якби вона вся суха. Після годинного засідання суддя зачитує ухвалу. Слідчий суддя постановив відмовити застосування запобіжного заходу у виді тримання під вартою відносно Луцика Петра Васильовича, застосувати щодо підозрюваного Луцика Петра Васильовича запобіжний захід у вигляді домашнього арешту сроком на 2 місяці. Жахлива аварія сталася під Житомиром минулої п'ятниці. Маршрутка врізалась у вантажівку. Удар був такої сили, що півбуса просто розплющило. 10 пасажирів загинули, ще стільки ж шпиталізували з різними травмами. Відомо, що напередодні одну потерпілу вже виписали з лікарні. Ще 3 планують виписати найближчими днями. 5 пацієнтів, 2 з яких діти, залишаються під наглядом медиків. Стан 4 стабільно важкий. Новини «Правда тут». Лише після подій минулої п'ятниці, яку українці вже охрестили чорною, правоохоронці спромоглися розпочати рейди перевізниками. Вони інспектують стан машин, що виходять на маршрут. Тільки в перші дні перевірок зафіксовано понад 300 порушень. Старі автівки, стан доріг та людський фактор частіше всього сприяє аварійним ситуаціям на дорогах, запевняють експерти. Тільки фахово обновивши сам автопарк, можна дійсно гарантувати його безпечний рух. За 300 там таких жорстких порушень було виявлено там буквально за перші дні. Злочин підтримується той же службою, яка реєструє такий транспортний захід, видає на нього номери, закриваючи гроші, мабуть, не безкоштовно.